Одна з головних вимог сучасного світу – володіння англійською мовою. Опанування будь-якої мови – процес досить тривалий, тож більшість батьків привчають своїх дітей до її вивчення з раннього віку. У Міжнародній академічній школі Одеса уроки іноземної мови є обов'язковими, починаючи з першого класу. На вибір дітей – англійська, німецька, французька, іспанська, японська та китайська. Від початку нового навчального року школярі мають змогу спілкуватися з носієм англійської. До викладацького складу британець Грем Джонс приєднався нещодавно, проте вже встиг познайомитися з багатьма вихованцями школи. Their English is very good. They've got very good vocabulary. Yeah, very good vocabulary. They know a lot of words. Yeah, they just need a bit more practice speaking. You know, I think that's the biggest problem. But it's the same with a lot of children. Перед початком практики Грем розповідає декілька фактів про себе та через обрану тему дізнається більше про своїх учнів. Урок проходить у формі гри, тож всі діти залучені до процесу та з цікавістю виконують інтерактивні завдання. I came to Odessa, yes, 12 years ago, yes. So I've been in Odessa 12 years, okay? Наших детей мы готовим не только для поступления в Украине, а в университеты. Мы готовим наших детей для зарубежных вузов. В первую очередь мы, конечно, стремимся к высокому качеству изучения английского языка. Но и для того, чтобы этого достичь, конечно же, нам необходим носитель английского языка с настоящим правильным британским акцентом. Поэтому Грэм для нас стал, на самом деле, тем человеком, который как проводник в тот уровень английского языка учит наших детей, с ними общается, проводит интересные интерактивные уроки, использует как раз все свои современные методики как раз британской системы образования, и поэтому для нас это стало как раз той отправной точкой для того, чтобы наши дети в дальнейшем смогли успешно поступать и в британские вузы, и в другие страны, и демонстрировать свой уровень знаний и прославлять нашу школу вот как раз на мировой арене. Благодаря Сергею Васильевичу Кивалову, президенту нашей школы, удалось успешно внедрить этот проект английского языка с носителем языка. И, конечно же, Сергей Васильевич является той силой, которая все-таки прогрессивно движет нашу школу к тому, чтобы мы могли готовить отличных учеников с изумительными знаниями, которые могли бы нашу школу прославлять в будущем на мировой арене. Спілкуватися з носієм для багатьох дітей – не складна задача, а скоріше – можливість показати свої здібності та подивитися на те, над чим слід ретельніше працювати. До того ж, така комунікація корисна для отримання навичок сприйняття мови на слух. Навіть через найпростіші теми викладач дивиться на рівень кожного з учнів та обирає найбільш ефективну методику навчання. Начиная с первого класса я учу английский, и мне это безумно нравится. Мы набираемся опыта, и в будущем мы сможем комфортно общаться на английском. Благодаря этому мы можем построить бизнес, общаться с разными людьми по разным континентам, и это безумно крутой урок. Он помогает нам развиваться, узнавать людей и познавать язык еще лучше в углубленном формате. Английский проходит прекрасно, очень нравится учитель Грэм, прекрасный подход к ученикам. Взагалі мені подобається урок англійського. Уявіть, ви народилися і виросли в іншій країні. Прожили там тривалий час, а потім вирішили за будь-якої причини приїхати до України та викладати свою мову. Ви знаєте всі її особливості та нюанси, з якими можна стикнутися під час навчання. І передаєте все це своїм учням. Так сталося з Гремом. Він і сам переконаний у тому, що отримані знання від перших вуст стають величезною перевагою у навчанні. Тож, коли дізнався про школу майбутнього, в нього не було жодних вагань. I found out about the school through our, I work for London School of English and Internal Education. And the school is a customer of Internal Education, they buy books. And then when I met the director... Он является представителем у нас в Одессе издательского дома Pearson, с которым мы сотрудничаем достаточно давно уже. И учебники, которыми мы используем на наших уроках, которые есть у детей, это все учебники издательского дома Pearson. Ну вот, собственно говоря, и так мы познакомились изначально, и потом вот Грэм предложил нам такие вот свои услуги, и мы очень рады, потому что очень приятно, когда мы Грэму делали экскурсию по школе, гуляли с ним здесь, и очень много людей его знают, и подходили к нему, здоровались, и наши учителя, которые у него проходили, сдавали экзамены.
Перед початком навчання в Міжнародній академічній школі Одеса кожен учень проходить тестування з англійської мови. Це роблять для того, аби не тільки перевірити вхідний рівень знань, а й підлаштувати ефективну програму навчання. Крім того, цьогоріч школярі, починаючи з 3 класу, мають можливість пройти курс Big Science, вивчаючи термінологію у різних галузях. Помимо английского языка, конечно же, мы уделяем внимание и другим языкам. Это и французский, немецкий, испанский, японский, китайский и другие языки. Но вот в этом году у нас впервые стартовал японский язык. На самом деле, изучение японского для нас стало большим открытием, потому что много желающих хотят изучать этот язык. Конечно же, китайский лидирует на сегодняшний день, но тем не менее мы стараемся развивать всесторонне наших детей, чтобы они как можно больше знали языков. До того ж, цього року для вивчення японської мови до Міжнародної академічної школи Одеса запросили її носія. Учні завжди відчувають, коли викладач дійсно любить свою роботу, а носій мови з задоволенням спілкується на різні життєві та побутові теми. Подібний курс англійської для дітей може стати альтернативою заняттям із репетитором та неоціненним досвідом, який допоможе з легкістю пізнавати глобальний світ.